Реставратори Києво-Печерського заповідника представляють виставку відновлених раритетів. Експозиція відкриється завтра. Що в ній буде, як тривав процес відродження історичних скарбів і які відкриття зробили реставратори, уже бачила Ольга Скотникова. Полосочку рівнопрочної бумаги і спеціальною паличкою фторопластовою проводимо. Шар за шаром Ольга Коломієць відновлює стародруки, виновиконані на папері, які вирили з ганчірок. Реставратор підбирає такий же якісний, сучасний і підклеює спеціальним клеєм. Цим сторінкам кілька сотень років. Їх читали при свічках, тож спочатку чистять від крапель воску і слідів пальців, які залишились, коли гортали сторінки. На виставку «Відроджені скарби» Ольга так само готувала кольорову гравюру. Робота називається «Душа чиста». І там использовано несколько красителей, которые очень сами по себе текучи. И чтобы не смыть изображение, то пришлось, конечно, позаботиться о том, чтобы укрепить красочный слой. Як реставратору вдалося зберегти старовинні фарби, можна оцінити по вже готовій роботі. Ось так тепер виглядає гравюра «Душа чистая». А це старовинна італійська тканина. З неї було виготовлено опліччя та єпатрахіль – обрядовий одяг архимандрита Києво-Печерського Єлисея Платенецького. Його знайшли у похованні під час розкопок, підірваного у 1941-му Успенського собору. І лише тепер реставрували. На цій виставці буде представлено парамант, який ми реставрували з цього поховання. Досить цікава річ, він оксамитовий, носився на грудях, і там досить цікава композиція виготовленого Богородиця втілення. Володимир Назар вже на виставці показує готову роботу, той самий парамант. А поруч і відновлений портрет його господаря, архимандрита Платенецького, який помер у 17 столітті. Показано етапи реставрації. Що ви робите? Обіспилюємо експонат. Так чистять перед відкриттям для публіки відновлений іконостас церкви Різдва Христового. Це початок 19 століття. Вже за три тижні, каже директор Києво-Печерського заповідника, з експозиції іконостас переміститься у церкву якраз на Різдво. Велика масштабна робота великої кількості наших реставраторів. Ті, хто навіть в виставковій залі перед відкриттям виставки бачать його, констатують, що робота проведена величезно. А реставратор живопису Ольга Рижова ділиться відкриттям, яке зробила, відновлюючи ікону Петра і Павла. Під шаром 19 століття було відкрито істини – роботу першої чверті 18 століття. Ось її так звані маячки. Їх залишили для майбутніх дослідників. А зображення оцього храму між апостолами – друге відкриття. Предварительно існує гіпотеза, що на цій іконі зображена нині вже втрачена трапезна церква. Вот, которая стояла ориентировочно на месте нынешней трапезной церкви. И если как бы эта гипотеза подтвердится архивными материалами, то мы вот еще и приобретем такой памятник. Выставка «Відроджені скарби» відкривається завтра, в переддень Святого Миколая. І ось його відновлена ікона 19 століття. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний.